ви роботою, якістю вікон, швидкістю встановлення? Швидкістю, якості дуже задоволений. Дуже дякую владі за те, що попіклувалася про нас. Тому що страшно було уявити, якби так ось залишилися без вікон, без дверей. Це було б дуже, дуже страшно. А одразу після прильоту ви якось заробляли ці вікна, так? Жили в хаті чи виїжджали? Холодно? Так, були в хаті, не знаходилися в хаті, тому що, ну, самі розумієте, можуть гори бути і все таке, якби. То нам, якби, там церква допомогла дуже пообивати, забити, коротше, вікна, от, а потім плівкою пообтягували все, якби, і так отого ждали, поки буде... Поки ну прийде допомога. А температурний режим як в хаті підтримувався чи холоднувато? Тут де топили, то було десь градусів 15, а в залі то 9-8 градусів було. Десь так. Ну тепер вже з вікнами буде тепліше. Ну да, да, буде дуже гарно. Роботи, звісно, ще дуже багато, але дуже класно. Задоволений. Працюємо у швидкому темпі, тому що люди приходять і до нас і кажуть, спрашує, коли ми повинні прийти до них. Виходить, ми десь 3-4 хати ми в день ставимо. Це приблизно десь 25-35 вікон в день ми ставимо. І людина теж там буває, що прийде там щось там, якусь там монтировку там чи шуруповерт поможе, щоб швидше, тому що холодно. Некоторі людини, що вони не можуть не ходити, вони там, наприклад, інваліди там в коляски, то ми стараємося до цих людей в першу чергу, тому що вони там кажуть, що лежача людина там чи не може передвигатись, то ми це стараємося цю без черги до них зразу. Ну, люди вже з розумінням, вони самі поступаються. Все поступається, вони довольні, що це так швидко і якісно це ми все робимо і всі задоволені нашою роботою. Тобто нема такого, що людина там щось якесь отрицательне, якесь нарікань взагалі немає, всі довольні, тому що ми працюємо в швидкому темпі. Ну у вас уже досвід є, це ж Сміла не перше місто, де ви так працюєте. Я сам підприємець, я займаюся вікнами 18 років. Тобто у мене є опит за плечами дуже великий. Я знаю, скажу, ситуація є вихід, і ми стараємося цей вихід знаходити. Кожен займається своїми справами. Ніхто нікому нічого не каже, що потрібно робити. Один одне робить, другий друге, третій, і так у нас все з автоматизму. Автоматизму все повністю.